Продовжуємо ефір з моїм колегою, журналістом Османом Пашаєвим, серед багатьох чеснот якого є також і спеціалізація, дуже хороша спеціалізація в кримсько-татарській і турецькій темах. Османе, вітаю, радий бачити. Османе, я хотів почати з теми Туреччини і зерна, тому що зараз з'являється інформація про те, що, мовляв, Туреччина можливо, я підкреслюю, можливо, приховано допомагає Росії вивозити крадене з України зерно. Ти займався цією темою і досліджував її значно глибше, ніж багато наших колег. Чи можеш ти сказати, що є факти, які підтверджують ці підозри, чи це лише підозри? Скажімо так, Туреччина не приховано підтримує, допомагає, а Туреччина відверто не заважає цьому робити, тому що коли 2017 року Мустафі Джемілєву вдалося переконати Ердогана все ж таки позбутися цих ганебних випадків заходу в кримські порти, які по Криму, які українські окуповані, а порти під санкціями, тоді було компромісне рішення, що це рішення про невідвідування або заборону приймання будь-якого судна, що відвідував Крим, ухвалює самоврядна організація. Так взагалі прийнято в Британії, в Туреччині, в Іспанії, в країнах морських. Це ухвалює не держава, це ухвалюють, скажімо, асоціації картелі. Да? І це ухвалила Палата морської торгівлі, Торгово-промислової палати Туреччини. І всі ці роки все це виконувалось. Жоден бізнесмен не наважувався це робити, бо санкції від самоврядних організацій, іноді більше, ні від держави. Ти більше ніколи не отримуєш нічого всередині цієї структури, системи. Це, цьому треба і українцям вчитися, і українським організаціям, як там, в тому числі там телевізійним асоціаціям, да, журналістським розпілкам. Цьому треба вчитися і це робити, а не чекати тільки усі держави, не тільки в моменти революції або воєн, да, коли українці об'єднуються, а в мирний час. Це горизонтальні штуки зруйнувалися з початком гарячої стадії війни. І ми те, що ми бачимо і спостерігаємо, порушниками є саме порти, які належать насамперед росіянам. Найбільше партія зерна прийшла в Іскендерун і писали про Іскендерунський порт, поки я сам там не побував. І це порт знаходиться в заливі Іскендеруна, але це порт ММК металургії. Коли ви розшифровуєте, це виходить Магнітогорський металургійний комбінат. Зараз це бренд. Належить від на 100% російському олігарху Рашнікову, близькому до Путіна, який починав свою кар'єру на цьому Магнітогорському комбінаті. Ну, там, де працював, там і наколюдував, став олігархом-мільярдером і володіє 100% цим портом і приймає там мародерські забране зерно з України. Те саме тут підтверджено, це відкрита інформація від цих джерелах. Але от порт, яким ми сьогодні спостерігаємо, це вже перший випадок, коли з Бердянська, українського Бердянська, нової окупованої території, окупованої в стадії цієї гарячої стадії війни, йде судно казахстанське із російським прапором, Жібек Жолу, перекладається з казахської, це шовковий шлях. Воно стоїть зараз в порту Карасу, якщо побачите на карті, це Чорноморський порт, неподалік північніше Стамбула, в бік в Азії, східніше, це провінція Сакарія. Два порти Герлі, з якого дуже часто цемент возять до Криму, і порт Карасу, вони зараз в паніці. Ніхто в Туреччині не хоче бути спійманим. Ніхто не хоче увійти в історію як торгівці краденим або мародерські забраним. Для них репутація має значення, і багато чого зробила журналістика. Багато чого, що починала кілька років тому одна Катерина Єреська, яка багато, вибачте, лайна з'їла тим, що її закидали багато там зрадництва, але Катерина Єрисько як аналітик, як людина спостерігала за всіми цими марін трафіками. Але що навчилися робити росіяни? Вони останнім часом навчилися виключати, називаємо це GPS, це система АІС. Вони виключають, вони зникають. Тобто історія починається так: зникає в Чорному морі корабель, судно, зазвичай це Балкер. Потім він через 4 дні з'являється в тому ж місці, де зник. А насправді в цей час з вимкненою системою спостереження він заходить в порт Ак'яр, це так званий Севастополь, або Керчі, або останнім часом навіть в порт Кефе, це так звана Феодосія. І звідти забирають, от до цього часу забирали кукурудзу, оце з Бердянську, нам підтвердили в порту, працівники порту, у нас є запис, то цього разу це пшениця, і ця пшениця, 8 тисяч тонн, зараз очікує або вивантаження, якщо турки дадуть дозвіл,
або де кудись далі, от як вже було кілька разів, коли Османи відмовлялися. Так, але я пригадую заяву міністра закордонних справ Туреччини, пана Чавушоглу, який казав, що ми, мовляв, самі як країна не долучаємося до антиросійських санкцій, але іншим їх обходити не дозволимо. Тобто Туреччина... А Чавушоглу наговорив багато серйозного і багато смішного. Я би не хотів коментувати, щоб не руйнувати стосунки колеби з Чавушоглу, але коли Чавушоглу каже, то дуже легко спостерігати за порушниками через програмки за 5-6 доларів, навіть Marine Traffic підписка коштує дорожче. І вимикання АІС, давайте Чавушоглу не буде робити з нас дурнів, а ми не будемо критикувати Чавушоглу. Добре, в такому випадку, як би ти описав позицію нинішньої Туреччини дипломатично стосовно українсько-російської війни? Бо з однієї сторони Туреччина продає нам ці символічні байрактари, Туреччина чітко висловилася з приводу територіальної цілісності України, підтримує кримських татар, але з іншого боку є отакі приклади, коли через Туреччину пробують вивозити зерно українське і пробують цілком успішно, я так розумію. Ну, все менш успішно це стається, бо кілька студентів вже змушені були замість Туреччини йти в Латакію, в Сирію. Цього ми і добиваємося, в принципі, я не можу так сказати, ми журналістам просто підсвічуємо тему, а добивається цього країна, правильно? Ми ж за розподіл. Ну, а ви як невід'ємна частина і як дехто любить називати нас четверта влада? Ні, я проти не називати четверта влада, ми журналістика, у нас є своя функція. Коли з'ясувалося, що одне з студентів належить Альфа-Капіталу, мені стало цікаво, як наша українська влада з цього приводу мовчить. Тому ми критикуємо українську владу і хочемо зберегти, оце не занурюватися в ейфорію від Зеленського, який не втік перші дві дні війни. Тому Зеленський – це президент, його офіс – це канцелярія. Є парламент, який з турборежиму, здається, не виходить і ухвалює іноді те, що потрібно винятково в бізнесових цілях і не завжди зрозуміли, які законопроекти туди потрапляють, які ні. Як, наприклад, законопроекти, які стосуються кримських татар, які вже за шостого президента відкладаються не на часі, війна, пандемія, не знаю, страчка-болячка, але ці законопроекти мають бути розглянуті саме зараз, коли тема Криму, з якого починалася ця війна 8 років тому, актуальна як ніколи. І кримські татари залишаються заручниками, а тепер і в небезпечних заручниках. Тому коли хтось зі свободи закидає, де кримські татари, ми вже почали рахувати, нарахували достатню кількість для того, щоб казати багато людей в Збройних силах з документами під слов'янськими іменами кримські татари, щоб їхнім родичам нічого не загрожувало в Криму. Розумієте, у людей, які родичі живуть в Криму, а вони в Збройних силах. Тому зараз тему Криму, як ніколи, треба порушувати, і тему кримсько-татарської автономії вже цього року привести до влади. Так, цілком і повністю підтримую. Ще одне запитання, яке я хочу, на яке хочу отримати відповідь від спеціаліста, від тебе точно в цій темі. Наскільки зараз ця українсько-російська війна залишається у фокусі преси турецької? Ну, не тільки преси, а наших колег-журналістів. Вадиме, мені здається, по-перше, про спеціаліста – це така важка річ, знаєш, тому вчишся і все більше розумієш, що багато чого не знаєш, і тому я би утримувався від таких оціночних служень, дякую, звичайно, але завжди… Дивися, ти можеш утримуватися, я беру цей гріх відповідальності на себе стосовно цього формулювання. Щодо уваги до війни, вона була, скажімо, навіть надмірна і великою від державного каналу ТРТ до всіх приватних мовників, купа спецкореспондентів, ведучі, які от як Бекі Андерсон у CNN, яка і ведуча в Лондоні, да, і в Лондонському бюро, і кореспондентка в Полі. Так само працювали топові турецькі журналісти і ведучі в Полі українському. І це було дуже круто, так як висвітлювалося по всіх каналах. Туреччина досі країна, в якій телебачення дивляться майже 85% населення. Це дуже такі стильна зброя. А в Туреччині повне розуміння того, що відбувається в Туреччині. Дійсно, відповідальність за війну покладають здебільшого населення на Росію, але є такий дискурс, який запроваджений так званими інтелектуальними колами, що винна в тому Америка, яка зіштовхнула через позицію по НАТО і наблизила НАТО до кордонів, і Росії не було куди подітися. Ця думка дуже популярна, але потрохи вона теж зникає,
А потім спочатку нервуєшся, а потім, коли починаєш говорити, і з'являється це вже і в турецьких медіа, і запитуєш, а яке НАТО було 92-го року, коли КДБшники російські першими розчавили маленьку Молдову, чули з маленьку Молдови, а в 93-му Грузію і тричі влаштовували війни в Грузії. І просто 2014-го сил вже вистачило на Україну. Ця радянська КДБшна налюстрована так звана еліта, яка сама ж і розвалювала Радянський Союз, прибравши гроші, почала відновлювати цю імперію по новій вже 92-го року, за кілька місяців після розвалу. Це всі ці КДБшні інтриги. Ми бачимо зараз у розслідуваннях по СБУ українському, скільки там КДБшного і ФСБшного залишилося і працювало до сьогоднішнього дня. От до 2022 року, коли триває війна. Тому не треба зменшувати. Україна не була українською. Українською в хорошому сенсі цього слова, політично, європейському. Ми навіть, ті, хто вчать історію або читають багато, бачили, як Штазі винаходили ПРН після об'єднання через 20-25 років. І ми досі не знаємо, чи пані Меркель, вона точно зі Штазі не була пов'язана, чи все ж таки те, що вона робила і не робила, в тому числі відповідальність пасивна за війну, попадається на попередній уряд Німеччини в тому числі, і ніхто з Німеччини не має його знімати. І в цій частині я, до речі, дуже підтримую президента Зеленського, який дуже жорстко повівся до Штайнмаєра. Тому, знаєш, я сумбурно трошки відповідаю, багато чого є, багато чого ця війна навчила, в тому числі журналістику. Не соромитися, не боятися найжорстіших запитань першим особам цього світу. Дякую, Османе. Наш час, на жаль, на сьогодні вичерпався, але сподіваюся, ти не відмовиш у включенні нам наступних разів, коли ми будемо звертатися. Осман Пашаєв, мій колега-журналіст, був з нами на зв'язку. Продовжуємо роботу.